Мікул Меон 1. Ось така коробочка, отакий коробасик красивий. Це новіночка, новий TV-бокс з заявленим Dolby Vision, Dolby Atmos на процесорі iMlogic S905X5M. І все настільки топове, сказав би я, але ні, багато нюансів, але TV-бокс вийшов дійсно прикольним. Щось відразу мені не сподобалось. Не сподобався 100-мегабітний LAN-порт. Мені не сподобалась відсутність AISR. Ви такі зараз, стоп, так це ж новий процесор, там повинен бути AISR, щоб ви знали, AISR – це штучно-інтелектуальне поліпшення зображення. Тобто воно робить низькобітрейтні відео більш чіткими. Але його тут немає. Не реалізували. Не реалізували. Чому не реалізували, не знаю. Ну, ось це мені не сподобалось. Але давайте будемо чесні ще у одному, що це копія. Це копія, клон оцього Xiaomi Mi Box, Xiaomi TV Box S 3-ї ревізії. Той самий Dolby Vision, Dolby Atmos, той самий процесор iMlogic S905X5M, по 2,5 ГГц, та сама формула пам'яті. Тут 2 на 32 формула пам'яті. І якщо брати порти, от давайте відразу будете бачити порти, які тут. Тут є SPDIF, є 3,5 вихід, є HDMI, LAN RJ45 і є вхід під живлення. Тут в нас HDMI, USB 2.0 і вхід підживлення, а тут ще 2 USB 2.0 і вихід по TF-карти. Все, що вони додали, це додатковий USB, LAN-порт 100 мегабітний. Чи потрібен він тут у такому вигляді? Не знаю. І додали SPDIF, який вже застарілий, і, чесно кажучи, при його можливостях, а тут можливості прикольні, тут Dolby True HD, є DTS, HD Master Audio, і SPDIF для цього використовувати не вийде, бо він застарілий, через HDMI звук виводиться. І тому для мене це не зрозуміло, бо цей TV-бокс коштує приблизно 100 баксів, а цей TV-бокс коштує приблизно 60-65 баксів. Що обирати, я вам не скажу. Це обирати вам від вашого бюджету. Але зараз ми підемо цей TV-бокс, потестуємо, звісно, подивимося, скільки коштує, де купували, і потім зробимо висновки. Перед цим я вам розповім, що ж в нас є, але ви, будь ласка, підпишіться, натисніть дзвоник. А що в нас є ще у комплекті? Ось такий Bluetooth-пульт. Тут є декілька кастомізуємих кнопок через сам Google TV, є інфрачервона опція керування вашим телевізором, є цифрова панель, і, в принципі, пульт дійсно класний. Є у комплекті блок живлення на 12 Вт, самий звичайний, і є, знаєте, HDMI звичайний, присилають отаку гумову фігню для вашого пульта, знаєте, такий шипований, як якийсь BDSM-атрибут, бо, знаєте, що якщо туди засунуть мій палець, то він стає пальцем з низькою соціальною відповідальністю. Якщо розумієте, це такі, знаєте, такі панчохи. Шуткую. Але це, знаєте, пристрій, знаєте, вироб номер 2, який я б не використовував би, бо він твою наліво. Зовсім фігня повна. Коротше, хлопці, переходимо, тестуємо. У опису під цим відео посилання і на те, а потім зробимо висновки. На каналі Технозон Україна і Техномагія. Поїхали. Технозон. Звісно, як завжди, починаємо з Аліекспресу, де ми його придбали. Мікул Меон 1, і перше, що я хочу вам показати, що не треба вестись на дурну, бо цю 1000 мегабіт. Їх тут немає. 100-мегабітний LAN. І коштує він 99,89, з американським штепселем коштує 94 бакси, можна зекономити, якщо у вас є там якісь, знаєте, є такі перехідники, чи там просто розетки є під Китай чи Америку. В мене, наприклад, є універсальні. Але європейська 100 баксів фактично. І давайте ми з вами подивимось, тут один момент, вони прям пишуть, що ми там Мікул, провідна компанія, і прям показують завод, що вони виробляють. Ні. Вони збирають. Це зборочна лінія, бо виробник цього TV-бокса Skyward. Вони отримують плату зі Skyward Digital. Це непогано, це класний завод, той самий, який виготовляє Rocktech GX1. І вони просто його складають на цих зборочних лініях. Раніше вони робили це на Videostrong, а потім вони вже на Videostrong нічого не роблять. Відразу вони тут показують, що дійсно LAN 100 Мбіт, а не 1000, Bluetooth 5.2, Wi-Fi 6, Netflix, Dolby Vision, Dolby Atmos, 4K, HDR10+,
і Google TV. А саме цікаве, що вони, знаєте, так аж зазначають офіціальний без багів, 4К HDR декодинг, онлайн-апдейти, Dolby Vision, Dolby Atmos. Ну, не знаю, навіщо писати швидкодію 30К DMIPS. Хто розуміється на DMIPS? Ну, тільки самі програмісти. А далі, ну... А ось тут вже виходить дуже цікавий момент. AISR – це AI Super Resolution, якого я не знайшов. На жаль. AV1 кодек є, HDR10 Plus є. Ну і більше тут нам нічого цікавого не показують, але є одне порівняння, із-за якого я, чесно кажучи, трохи здивований, навіщо так порівнювати. Це маркетингове порівняння, і це, чесно кажучи, вони вводять у оману, бо вони порівнюють, наприклад, Мікул Міон 1, там 2 гігабайта у них оперативної пам'яті, а більш старі ТВ-бокси на S905X3 там 1,5 гігабайта і 8 гігабайт є MMC. А навіщо таке писати? Це, ну, чесно кажучи, і Dolby Vision, Dolby Atmos пишуть, що немає. Ну, це суцільна брехня. Бо, вибачте, наприклад, iMlogic S905 і D3, це був у Google стримеру, до речі, у першому, який конкретно як TV Box, і там був конкретно Dolby Vision, Dolby Atmos. А чому не порівняти, наприклад, з TV-боксами Югус, там, де 4 ГБ оперативної пам'яті, є навіть аж 128 ГБ, ну, дуже, ладно, 64 беремо, 64 ГБ є MMC. Ну, це обман. Це обман, як і S905X4, 2 ГБ, на 16, наприклад, в мене Unrock стоїть, 2 на 64, ще й 1000 мегабітний LAN. Вибачте, і тут Wi-Fi 6, вони там пишуть Wi-Fi 5. Це брехня. Я не люблю такого. До речі, вони там навіть виправдовують формулу пам'яті 2 на 32. Ну, давайте перейдемо на сам TV-бокс. Посилання, до речі, в опису під цим відео. І підписуйтесь, натискайте дзвоник. На самому TV-боксі ми бачимо меню головне, де ми бачимо YouTube, Megogo. Тут ви не знайдете якісь лівих програм. Є Amazon Prime. Якщо його деактивувати у налаштуваннях, просто знести, то він тут зникне із цих, ну, із полоси рекомендацій, сюди підійметься YouTube, перше, що було. Нормальний інтерфейс. Вже воно усе, навіть на Android TV, воно Google-подібне, але на Android TV можна щось ще редагувати. Тепер давайте спробуємо відразу усі фішки Android, саме Google TV, сертифікованого, щоб потім перейти на мультимедійні можливості. Фільм «Черкаси». Відразу вам кажу, що голосовий пошук хоча й працює, але шукає тільки у YouTube. А глобального голосового пошуку немає, але голосовий пошук тут глобально працює у додатках, які підтримують. І це відноситься не тільки у додатків, наприклад, по типу YouTube, чи ті, які підтримують через API YouTube, самого через API Google TV. Ну, наприклад, для того, щоб у YouTube нам шукати, нам не потрібно заходити в якесь меню, просто натискаємо на кнопку голосового пошуку і кажемо канал Технозон Україна. І він відразу тут все шукає. Прикольно, так? Прикольно. А ще можна піти у клавіатуру, наприклад, у пошуку, так? У будь-якому пошуку. Давайте натиснемо, визвемо клавіатуру, і тут, якщо на самій клавіатурі ми натиснемо кнопку голосового пошуку, він також буде шукати. Наприклад, скажемо, давайте, канал Технозон Україна. І, будь ласка, але шукає він отакою кирилицею, це дуже фігово. Це відноситься тільки до української мови. Російською, на жаль, працює. І це питання до самого Гугла. Знаєте, як просто вони не займаються розвитком нормальним регіональних мов, а саме українська не є глобальною мовою, на жаль, а російська, вибачте, як би це не було прикро, але вона 5-та у світі за розповсюдженням. Тому тут питання більше до Гугла. І якщо ми вже торкнулися YouTube, давайте вже YouTube і перевіряти. Перше, з чого почнемо, це конкретно з 4К HLG. Ви бачите відразу вставочку 4К HDR, без жодного дропу, при тому, що це працює і з HLG, і з HDR10. Ми маємо стабільний Connectivity Speed і стабільний буфер для відтворення, тобто до YouTube питань нема. Стосовно AV1 кодека, при програванні дикої річки нашої, вона універсальна, вона і VP9 показує, і AV1, вона також показує стабільний буфер, життєздатний класний буфер, і показує у 4К AV01 0 дропів. При тому, що у цьому
ТВ-боксі у YouTube можна просто-напросто ще й змінювати швидкість. Можемо поставити 1,5, можемо поставити 2х. І це також працює. Це дійсно класна річ для тих, хто не любить там дивитись на нормальній швидкості. Netflix-сертифікація тут присутня у повному обсязі. Якщо ми перейдемо у Netflix, у нас є і автофреймрейт у Netflix, і бачимо вставочку і Dolby Vision, Dolby Atmos. Ну, я буду вимикати, бо Netflix не буде показувати, як програє. Воно програє ідеально, просто трохи YouTube потім нас буде сварити за те, що ми використовуємо ліцензійний контент. Апаратна платформа цього ТВ-бокса складається з деяких факторів. Це 2 ГБ оперативної пам'яті з нормальною доступністю. Тобто тут оптимізоване нормальне ядро і нормальні додатки. Тут випіляне вже багато Google сервісів непотрібних, тому 2 ГБ в принципі вистачає. Виробник Skyward Digital на процесорі 4 ядра Cortex A55, це Logic S905 X5M по 2,5 ГГц, звісно, у 32-бітному режимі. За дисплей відповідає Mali G310, 4К інтерфейс в нас, Android 14 і є в нас, температури немає, а по мережі ми зараз з вами перевіримо. Так, Wi-Fi 6 підтверджуємо, 1200 Mbit Connect, на Wi-Fi 5 такого бути не може, а по кодеках зараз подивимось у іншому додатку. І якщо вже казати про кодики, то почнемо з аудіокодиків. Бачимо, що у апаратному декодері в нас є AC3, AC4, є AC3, поясняю, це Dolby Digital звичайний, Dolby True HD. І ви бачите на нашому ресивері зараз працюючий Dolby True HD, цей є AC3, це Dolby Digital Plus. Окрім цього, в нас є DTS звичайний і є DTS HD. DTS HD Master Audio. Тобто, по звуку цей TV-бокс дійсно прикольний, при тому, що тут Dolby Atmos через Dolby Digital Plus. Стосовно Dolby Atmos через True HD не знаю, перевірити не можу. По відеокодиках із апаратних в нас детектиться AV01, є, звісно, AVC-кодик, є Dolby Vision різноманітні профілі, є 265-й, а, до речі, по Dolby Vision навіть можу сказати відразу, що в нас апаратний. По суті, у нас є тільки 5-й, 8-й профіль. Так, 7-й він не буде декодувати. І є, звісно, VP9.2. Знаєте, що забув вам показати? Є DRM L1, тобто усі стрімінгові сервіси будуть працювати у повному обсязі. Включно Megogo, Світ ТВ і інших. До речі, у нас підтримується автофреймрейт не тільки у Netflix, як я сказав, він підтримується просто через API від Google. Якщо піти у налаштування екрану і звуку, то ми бачимо з вами, що є підтримка до 4К 60 Гц. Є в нас динамічний Dolby Vision і адаптивний Dolby Vision і HDR. До того ж, заявлено ще QMS, лише плавний перехід. Не знаю, не можу перевірити, але автофреймрейт є. У додаткових налаштуваннях екрану лише додаткові налаштування діапазонів, є аудіо-опції з вибіром Dolby Digital Plus чи Dolby Mat, і є навіть аудіо-відео синк. Це дуже класна річ, яку зазвичай ігнорують виробники ТВ-боксів. І налаштування об'ємного звуку. Якщо хочете, щоб Netflix був у Dolby Atmos, то обираємо автоматично чи уручну, якщо дивитесь більш неліцензійний контент. Що є ще у самому налаштуваннях? Та нічого цікавого. Є атмосферна заставка, яка от виглядає там приблизно таким чином. Це дуже класно по типу якогось амбієнт-ефекту. Живлення, енергія. В нас є режими енергоспоживання, тобто я обираю собі підвищене енергоспоживання. Це означає, що він не закриває додатки. Є таймер вимкнення. Про пристрій ми бачимо, що в нас тут 14-та версія Android, Netflix і інші моменти. Є також трансляція. До речі, трансляцію ми будемо перевіряти відразу. Дивіться, як у сертифікованого ТВ-бокса повинна бути трансляція завжди. Я відкриваю будь-який YouTube файл. Давайте це зробимо на моєму відео на якомусь. Давайте запускаємо трансляцію. Воно бачить цей телевізор, скажімо так, і вмикає
пряму трансляцію з мого смартфону. При тому, що це ж, от бачите, Google, ну я зупинив, щоб не відтворювати, працює, ми просто підтверджуємо, що це є. При тому, що ви можете транслювати, наприклад, не тільки смартфон, можете транслювати віндовий пристрій, наприклад, там з Google Chrome, ви можете транслювати екран вашого смартфону, екран вашого ноутбука і інші моменти. Це дуже крута технологія. Також дуже корисну опцію зробили пристрої, де ви можете вимикати інформацію о пристроях, які є поблизу. Знаєте, буває таке, що там у когось наушники у режимі спарювання, він починає вам постійно вилазити, чи телевізор, що там давайте під'єднаємо Bluetooth, спроба під'єднатися. Це дуже класна річ, це дуже корисно. До того ж, в нас є дистанційне керування не тільки Bluetooth і голосовий пошук, в нас є, до речі, керування додатковими опціями по типу телевізора. Давайте ми можемо додати звукову панель, AV-ресивер, там обрали, наприклад, звукову панель, обрали бренд, обрали свою модель чи телевізор, і можете через інфрачервоний порт додатково вмикати, керувати гучністю і джерелом сигналу. Це зручна опція. До того ж, тут ви можете обирати цик чи кнопки гучності, ну, якщо воно налаштовано, звісно. А от налаштування AISR, цього штучно-інтелектуального поліпшення картинки, ми так і не знайшли. У жодному з меню його не було навіть при активації параметрів розробника. Якщо казати про можливість відтворення з жорсткого диску, то він читає тільки exFAT диски, NTFS диски не читає. І якщо ми спробуємо з вами відігравати дуже важкі тестові ролики, то ми, в принципі, отримуємо з вами наступне. AV1 кодек він відтворює бездоганно Barcelona 4K, 4K, SDR, HDR, наприклад, там LG New York 4K Demo з HDR10. Не дивлячись на те, що тут USB 2, він відтворює все ідеально. При тому, що також в нас є підтримка Dolby Vision 5-8 профілю, нічого цікавого, ну саме нічого такого екстраординарного більш немає. Усі тестові ролики він проходить на ура, скажімо так, і практично без зауважень. Спокійно користуйтесь, якщо хочете. Стосовно стримінгових сервісів, будь ласочка, Мегого, там, Світ ТВ, а давайте так, IPTV, наприклад, якісь, OTT-сервіси, давайте буду перемикати, бачите, перемикаються практично миттєво, давайте, це OTT-сервіси, бачите, все ідеально. Тож, по відіграванню якихось фільмів, по відіграванню IPTV питань нема. А тепер давайте так, не зовсім стандартні методи перегляду по типу Матріксу. Я не знайшов жодних перешкод у потужності цього ТВ-бокса для використання такого методу. Не буду озвучувати, самі знаєте, про що йде мова. Стосовно швидкості Wi-Fi, у 5 ГГц діапазоні ми отримали 313 на 350 у піку, а середні показники в нас були 350 на 360. Нас дуже здивував LAN RJ45, він наче сотка, але така, знаєте, такі посередня, там 90 на 80, і здивував, до речі, 2.4, який у тестах показував у піковому значенні до 200, там більше ніж 200 мегабіт. Ми потім перейшли на валідацію, побачили, що це дійсно 2.4, також показував 200 на 160. Але я вас повинен попередити, що у деяких стрімінгових сервісах на 2.4, коли ми тестували, ми мали деякі профризовки і падіння швидкості. Це пов'язано, може, там з тим, що це мусорний, такий сміттєвий діапазон, при тому, що ми тестуємо у практично ідеальних умовах на надпотужних роутерах Xiaomi BE10000 і Xiaomi BE7000. Тобто вони дійсно такі самі потужні, вони перекривають будь-який сигнал, тому такі там швидкості вони можливі. А чи можна пограти? Так, ми під'єднуємо наш геймпад. Ось він під'єднався, будь ласочка. Він відразу задетектився. Та у будь-які іграшки. Давайте запустимо Асфальт 8, наприклад. Звісно, навіть не дивлячись на 2 ГБ, ви ті іграшки, які є у Play Market, можете грати. По ось цьому, там, наприклад, Асфальту 8 в мене питань немає. Температуру перевірити фізично ми не можемо, це неможливо. А давайте відразу з вами ще поганяємо і зрозуміємо, ну, дійсно, ніяких затримок в мене від геймпаду немає, яких інпут-лагів, якогось дрифту там незрозумілого, тобто працює сам по собі
Геймпад, ну, геймпад добрий, геймпад, класний. Рекомендую, до речі, посилання в опису під цим відео засунемо про тарантулу. Грати можна. Хоча я не рекомендую на TV-боксах грати, от зовсім. Хоча я не бачив, щоб вони горіли від цього. Можуть грітися, але ну, це настільки не критично, що таке дитяча забав. Ну і наостанок, щоб відкрити Google Play Store, вам достатньо сказати у Google Асистент Google Play Store. У вас відкриється Google Play Store, де є безліч додатків, бо у стандартному меню, там, де є додатки, знайти важко щось таке у такому повному форматі. Наприклад, ви можете тут запитати, яка погода, але не знаю в україномовному варіанті, чи працює. Яка погода у Запоріжжі? А ну-ка, давайте. Ні, от в україномовному сегменті це не працює. Ну ладно, я готовий пройти та зробити висновки. У якості висновків скажу, бокс дійсно, не дивлячись на те, що там немає ASR, там 100 мегабітний порт і щось, він вийшло прикольний. Чи працює він? Працює. Netflix працює, Dolby Vision працює, HDR працює. А що ще потрібно? Він стабільний, Google TV навіть 2х32 вистачає практично для всього. Що купувати саме, не скажу. Обирайте самі, бо посилання в опису під цим відео. А якщо хочете батл на це, то, будь ласка, підписуйтесь. Ми забатлимо ці два ТВ-бокси, і ви зрозумієте, що ліпше купувати. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна Техномагія. На все добре.